Тракторське об'єднання Київ Дефендер зараз евакуюємо людей з Ірпеня, в якому сьогодні була зруйнована залізнична дорога російськими окупантами. За підтримки Олексія Колеби, мого давнього товариша, зараз допомагаємо максимально всім своїм транспортом, щоб вивезти людей, які зараз можуть прокоментувати, яка ситуація. Кажіть, будь ласка. Жахлива ситуація. Жахливо, обстрілюють будинки, навіть прям житлові, там з людьми. Общежиття обстріляли. Да. Різно університет зруйнували. Так, да, університет державної фіскальної служби теж. Податкову академію зруйнували? Так, да, так. Да. Ну так, частково, але зруйновано. І казарму в університеті. Зруйновано. Так, вже навіть немає світла, інтернету. Ну, газ, вода поки що на даний момент була. Але зараз невідомо. Світла вже нема. Ми зараз максимально організуємо евакуацію людей на залізничний вокзал, на Шулявку, щоб була безпека, і будемо боротися за наші міста, не 10 сантиметрів землі ворогу, ми переможемо.